Семеро людей загинуло і 49 поранено. Це наслідки вчорашнього обстрілу Києва. Постраждали 45 житлових будинків, 5 об'єктів критичної інфраструктури, 3 школи, 5 медзакладів. Як після ракетних обстрілів оговтується столиця, бачила Оксана Михайлова. 8 ранку для Києва – це вже година пік. І саме в цей момент напередодні лише по центру міста Росія випустила 4 ракети. Одна з ракет у дитмайданчик парку Шевченка. Просто диво, що дітей ще не встигли вивезти сюди. Кияни сьогодні шоковані зухвальством. Найбільш смертоносна ракета влучила у пожвавлене перехрестя. Від влучання заживо горіли люди у своїх автівках. Від ракетного обстрілу загинули 7 людей. На цьому перехресті 41-річний поліцейський Юрій Заскока працював у департаменті кіберполіції. Серед загиблих і лікар-онколог найбільшої дитячої лікарні «Охмеддит» Оксана Леонтьєва. Займалася трансплантацією кісткового мозку, рятувала дітей із раком крові. Того ранку відвезла сина в садочок і мчала на роботу. Оксана завезла, як завжди, свою дитину до садочку, який знаходиться на Дружби народів, завезла до садочку, їхала, поспішала на роботу. Вона була дуже амбіційною, дуже людиною, професійною людиною і завжди 24/7 допомагала своїм маленьким пацієнтам. Атака й на улюблене місце киян та туристів – Скляний міст. Уже вчора ідейник мосту Віталій Кличко показав перші наслідки. Учора ж місти почали прибирати. А сьогодні вже є перші висновки. Пошкоджене лише скло. Його замовили і за 3 тижні буде нове. Підсвітку теж відновлять. Велосипедна доріжка під мостом перетворилася на вирву. Але Київ не здолати. Незламний, скажімо так. Здаватися ми не будемо. Чекаємо на нашу перемогу, підтримуємо ЗСУ. І все буде Україна. Загалом від атаки на Київ постраждали 45 житлових будинків, 5 об'єктів критичної інфраструктури, 3 школи, 5 медзакладів. Ми зараз миттєво реагуємо, нами закуплена спеціальна плівка, якою ми зараз затягуємо вікна. І це буде дійсно від об'єму пошкоджень, але ми робимо все для того, щоб максимально швидкий час це зробити. А ще постраждали університет Шевченка та 2 музеї – музей Ханенків та музей Шевченка. На їх відновлення незламні кияни вже кинулися збирати кошти. Містяни готуються до можливих відключень електрики і про всяк випадок запасаються водою. Однак усе без паніки. Не діждуться. Віримо і самі в себе, а особливо в заселення. Так само без паніки й на автозаправках. Чер немає. Українці кажуть, після 24 лютого вже не страшно. Оксана Михайлова, Наталія Кулик, Дмитро Кимчук та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.